Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні дуже гарний, сонячний, суботній ранок. І, як завжди, суботній ринок. Ідемо з вами дивитися на ціни, які ціни сьогодні нам покажуть продавці. Будемо глянути все, що нас цікавить. Так, домашній виноград 30, яблучка 20. Помідори 60. 20, є різні. Є різні ціни. Можна вибрати і гарніші за 25, і 25 супер. І дешевші. Груша 50 гривень, огірочки 65 та 90. Так, ідемо далі. Капусточка 25 гривень, помідорчики 85 і перець 70 гривень. Тут теж, як завжди, багато всього, багато перців, є навіть і по 35 гривень. Добрий день! Добрий день! Так, помідори 70, 65 є і 75. Так, дивимось далі, що є. Є і дешевші, дорогі. Так, є. І по 50, і по 35. Так, підходьте, тут є різне, можна вибрати. Дівчат цих гарних продавчинь, є дуже великий вибір товару. Помідорчики зелені, навіть і зелені, так, і бурі різні, на ваш вибір. Так, ідемте дивитись далі, що є сьогодні у нас на ринку. Так, морква, тут щось немає продавця запитати. У чому? Добрий день. Так, що у вас цікаво? Скільки та капусточка оця пекінська? 45 кг. По 45 кг. О, і щавель ще є? Є. А скільки щавель? 20 гривень кулечок. Нормально, можна ще поїсти борщику. А скільки картопля? Так само ціна? 20 гривень. Так само, ще не подорожчала. Бо по Україні вже і по 30, мені пишуть в коментарях. І ціни навіть, як де, то взагалі. 20 гривень. По 20. Ну, гарного вам продажу. Дякую. Так, далі. Тут теж картопля по 20, яблучка по 15, горіхи по 40 гривень. Так, ідемо далі дивитися. Так, а скільки ваша сметана? Сметана сепараторна по чому? 120 півля. А, це ваша? Відійшла. Мені. Понятно. Бачите, сметана вже по 120 гривень. Тут груші. Груші теж гарні. А скільки такі грушечки? 50-30. 50-30. 30 менша, а по 50 більша. Картопля теж. Сітками вон продають по 18 гривень за кілограм. Так, капуста так і є, 25 гривень ціна. Так, дивимось далі, що у нас сьогодні. Ось, бачу, домашня курка. Домашній півник. Півник. А яка ціна за кілограм? 180 кілограм. 108, нормальна ціна. Нормально. А це у вас сметана яка? Гладишкова. А скільки ціна? 70. Угу, ясно, дякую, ще прийдуся. Так, гладишкова сметанка 70 гривень за пів літри. Тут, як завжди, хлібчик. Базарчик сьогодні непоганий. І, друзі, нагадуємо, може у когось є бажання підтримати наш канал. Є посилання на банку від Монобанку, а також номер карти. У кого є бажання, ми будемо раді навіть і невеликому донату. Також не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Для нашого каналу це дуже-дуже важливо. Ось дуже багато картоплі є. Так, цін не видно. Так, запитаємо зараз. А скільки м'ясо? Яке у вас цікаве? Ну, розкажіть по цінах, бо трошечки знімаю для людей. Тік-ток? Ні, не тік-ток. 180, 160, лопаточка. Лопаточка 160, а бучок? Бучок 160 теж. Теж 160. З кустю є, без кусті. Салко таке наше домашнє, висмалене соломою. Я бачу, що гарне. Ну, бачу, гарне. На камеру ми не дамо понюхати, а ви хочете попробувати. Ні, дякую. А сало по чому? 130 і нижче. 130 і нижче можна купити. А фарш?
Фарш такий 140 гривень. 140, це ж нормальна ціна. Домашнє головне. Це наше домашнє, ми не постійно. Всього гарного вам продажу. Так, йдемте далі, подивимось, що сьогодні такий гарний базар, навіть дивіться, скільки є зелені різної, по 20 гривень за пучок, теж недорого, ось тут картопля, бачу ціну, по 22 гривні за кілограм, а цибуля по 15 гривень. Буряк теж 15, а морква по 20. От бачу, що капусту навіть шинкують по бажанню. Хто хоче, можна пошинкувати. Так, тут зелень теж 20 гривень. Так, дивимось далі. Помідори, як завжди, тут ціна 65. Теж дуже багато всього є. Люди купують. Стоїть черга навіть бажаючих тут. Яйця по 45 більші, по 50 і навіть є ціна по 55 гривень. Так, дивимось далі. Тут багато яблук. Ось запитаємо, по чому слива? Слива по чому? Слива 40 гривень, гарна ціна. Яблучка 20 і 25 гривень. Ну, я хочу впасти до вас у камеру і помахати своїм друзям. Друзі мої, привіт, я вже в Луцьку. Ви, а звідки ви? Я з Дніпропетровської області. Можете передавати, нас дивляться з Дніпропетровська. Там мене брати. Ну, побачать вас. Дякую. Напишіть в пошуку Луцький ринок. А в мене є. Є вас? Так. Наші? Ну, добре, дуже добре. Дякую. Так. Гарний гарбуз, десь продавець відійшов, і дуже багато різних солінь є. Тут цей мужчина, як завжди, з фрешем дуже смачним, мене пригощали, дуже смачний, можна купувати. Так, давайте далі дивитися, що по цінах. Вон сіянка 140 і 130 гривень, хто хоче, кого цікавить. Перчик 50, капуста 25, помідори зелені 30, бурі 30, жовті 80 гривень, синенькі 50 гривень. Ось такі ціни. І дивимось далі, що у нас сьогодні ще є. Кабачки по 40 гривень. Ну, може, хлопці скочуть на троє. Я так не так, дуже, дуже багато м'ясного. А по чому такі ребра? На половинку, так? Да, на половинку. А по чому ребра в них? По ціні обрізні 190. По 190. А, не дешево. Ну, така ціна трохи. Але я не так. Але тут домашні. Домашні таке гарне. Люди купують. Не гарні ціни. Тут більш-менш хвалять, що смачне. А скільки сало за кілограм? Щось не кажуть нам, по чому сало? Йдемте далі дивитися, що продавці. 200 гривень. А ребра нам у світ сказали, що по 200 гривень за кілограм, трошки дороговата ціна. Так, дивимось далі, тут яблучка теж. Є саджанці, кого цікавить, смородина, пурічка, полуниці є саджанці, груша, так, гриби. Емоції задоволені. І додому не хотіла. Боже, як то ці гриби називаються? Я забула. Зонтик. Зонтики, так. А це ж кози. Так, до речі, кажуть, що так, кози ще на їх кажуть. Так. Кози, так, і кози кажуть. Вони в клярі, кажуть, смачні жарити. Дуже, дуже смачні. Щоб ви знали, вже гриби є. Смачні. Бачу, що гриби пішли. А я вчора привезла, перемолола і буду фарш додавати. Так, роблять так і фарш додають. Так, можна. Так що не задумайтеся. Так. Кого є бажання, поїхали і назбирали. Тут, як завжди, бакалія є. Продається ось тут, давайте глянемо, на м'ясне. Сало 220 товстіше, 150 тонше. І навіть є по 50 гривень тоненьке сало, теж можна вибрати. Ой,
У кого які є фінанси і так співвідношення, можна собі купити або дешевше щось, або дорожче. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Для нашого каналу це дуже важливо. Ви підтримуєте наш канал. Так, багато є капусти, так само по 25 гривень капусточка у людей. Тут якісь трави привезли, хто хоче. Є ось полин, різні трави. Хто хоче купити, кого треба лікування, можна підійти. Так, сьогодні багато м'ясного. Навіть ось тут привезли капусту навіть ось на такій машині. А скільки капуста? 25? 22 гривні можна купити з машини. Цю трішечки дешевшу капусту при бажанні. Який гарний собака. Чудова вівчарочка така. Так, люди, бачу, купують сітками картоплю по 20 гривень. Є картопля, тут теж багато всього. Бурячок червоний по 20, морква по 20. Петрушка по 100 гривень, кілограм, напевно, з корінням. За зелень 20 гривень, помідори 80 гривень. І теж капуста по 20 гривень. Тут теж різні помідори по 80, по 75, перчик по 60 гривень. Так, йдемте далі дивитися. Так, отут запитаємо. Добрий день, а у вас ще є сметана? Ще немає. А, немає. Хотіла купити у вас сметани. Прошлий раз купувала, сподобалась, думаю, підійде. А вже все, пізно. Ще сьогодні все, шкода. А молочко по скільки? 30 гривень, дякую. Не треба молочка мені. Так, тут ціни 95 гривень. Виноград чорний і 110 кишмиш. Яблучка 35. Так, дивимось далі. То сьогодні трішки попривозили курей. Можна теж купити, кому треба. 39 гривень. Так, тут. А скільки огірки? По 100. Ага. Синенькі по 30, а огірки, бачите, вже по 100 гривень. В принципі, вони і в супермаркетах по 100 вже за кілограм. Будь ласка. А такий маленький перчик по 90 за кілограм. Гіркий, так. Так, скільки морква? Морква по 30, а буряк по 25. Так, Богдан, вишневий. Угу, гарно. Капуста така звичайна 25 гривень. А це у вас печена капуста? Так, печена. І що, вона смачна? Я такого ніколи не брала. Ну, що пекла? Більше 4 години що? Пекла її. Такого не брала. А скільки коштує ото? 90 за кілограм. За кілограм. Можете взяти, попробувати який листочок? Ні, дякую. Вона боліться, почистити чесничком і гірчичкою його версії. Так, подивляться люди ваші ціни і будуть купувати. Я переписую, щоб хто бачить. Молодець, у вас ціни написані. Все гарно. Є ціничок. Дивіться. Все, гарного вам продажу. Дякую. Так, далі. Горіхи тут дуже гарні. Продавець весь відійшов. Ну, горішки дуже-дуже гарні. Такі великі. Тут продають хризантеми. Осінні гарні. Десь немає продавця. Так, зараз йдемте далі. Навіть є кукурудза ще 65 гривень. Це дорого, не дешево. 60. Так, зараз йдемо, глянемо. О. Добрий день. Добрий. Що у вас тут сьогодні? Вже все забрали? Так, вже все. Капець. Але вже все. Сала великого не мали.
Ну ви молодець, все продали чик-чик і все. Поки другі стоять, ви вже все. Знімає скрита камера. Так, скрита. Не зовсім скрита. А що, Володя там відкладував? Десь пішов Володя. Ребра і м'якай. Там кілограм того, кілограм того. Є ще я і ребра. Десь відложили, я не знаю. Ага. Ну то можу трошки, чи що, чи б воно відкладував, чи ні. Бо зараз я уйду і останусь без м'яса. То от дивіться, от є ще, я можу вам різати вже. Чи що два мало бути? Так. Ладно, гарно продажу. Дякую. Гарного дня також. Спасибі. Так, хлопці все продають. Так, що тут оглянемо? Кавуни по 35 гривень. Груші ось такі великі по 40. Так, що там ще дивимося далі, що в нас цікавого сьогодні привезли. Так. Ще глянемо, ось тут домашні сімечки, теж різні. Добрий день. Ви сьогодні знову є? Так, ми знову є. І що, трохи купують ваш сирок? А, я вже просто не знають продукції. Я знаю продукції. Всього гарного продажу вам. Так, далі йдемо дивитися, що сьогодні. Так, бачу, що є домашні яйця. А скільки то домашні яйця? 80. По 80. Вже ціна підросла. Вже не несуться, так? Там не несуться. Жінка каже, я питалася, каже, по 80 продала і вже немає. Ну, раз-два це розібрали. Бачите, ціна росте. Бачите, капусту тут нарізають при бажанні. Стоїть такий апарат і нарізають бажаючим капусту. Бачу, навіть черга стоїть. Бажаючі можуть собі підійти і вже зразу капусту пошинкувати, щоб вдома не шинкувати. Дуже добре, до речі, послуга. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, далі дивимося, що тут. Навіть є ось баранина написано для бажаючих. Привезли навіть і баранину. Так, обійшли ми, в принципі, обійшли ми весь ринок. Будемо потрошечки виходити. Плюс-мінус, якщо аналізувати з минулим тижнем, ціни не сильно підросли. Картопля так само залишилася 20 і 22 гривні. Поки що ще ціна не піднялася дуже суттєво. Тут випічка, як завжди, люди понапікали і попривозили. Ось тому, в принципі, якщо напишіть, будь ласка, які ціни на картоплю та овочі у ваших містах, тому що вже будуть дорожчати овочі. І цікаво на даний момент, яка ціна картоплі та інших овочів у ваших містах. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво прочитати. Так, тут дуже багато меду. А по чому мед? Різний мед, різна ціна. Ну такий квітковий. Квітковий 100 гривень. 100 гривень пів літри. Ага, зрозум... А з якого ви знімаєте вже? А це у нас канал, можете подивитися. Да. Луцький ринок прописуєте і подивитесь. Так, тут грибочки. А скільки такі маслюки? 70 гривень. Кілограм. Маслюки коштують 70 гривень за кілограм. Так, і потрошечки будемо виходити з ринку. Тут, як завжди на виході, справа продають олію 260 гривень за 5 літрів. Також і квітки різні. По 150 гривень ось такі хризантеми дуже гарні. І є також багато грибочків. О, які чудові. А скільки білі?
380-353. Ну, маленькі 380, але дуже-дуже гарні. Гляньте, які чудові. А пахнуть як? Вам не розказати, вам не передати, який іде аромат від цих грибів. Так, ідемте далі. Ринок, як завжди, вийшов за межі ринку. Тут продають ось різні насадження дерев. Бажаючі можуть прикупити собі різні. Тут є і сливи, і яблука. Дуже багато всього можна вибрати. Так, і потроху будемо виходити з ринку. Що тут глянемо ще по зелених насадженнях. Ось також тут теж багато грибів. Так, ідемте далі. Тут, як і минулого разу, понав'язували вже на зиму зимових носочків. Молодці. Так, тут як завжди, хризантеми. І також є, бачу, що гортензія. А яка ціна гортензії? Якої? Ну, наприклад, хочу ось така. 200 гривень. 200 гривень? Так. Да. Дорого? Ну, так, трохи. Виноград який гарний, 40 гривень. Ух, є ти. За 100. Виноград гарний, домашній. Так, і що, на цьому будемо завершувати свій огляд ринку. Усім гарного дня, приємного перегляду і до зустрічі.